Шахтар Маріуполь. Ще один поєдинок туру. Поєдинок. Ну, що ми говоримо? Вся Україна завжди чекає ці протистояння, тому що насправді дуже багато цікавих подій відбувається в цьому поєдинку, і він завжди насичений подіями. І матч, який, ну, напевне, ну, буде претендувати. Взагалі вони претендують на звання одних з найкращих от в прем'єр-лізі. Тому що матчі дуже такі насичені яскравими моментами, такою жагою до боротьби. Обидва клуби завжди дуже так завзято б'ються один проти одного, насправді. І завжди дуже Шахтарю складно в матчах проти Маріуполя. Правда ж, Сергій Миколаївич? Абсолютно точно. І на не виключення встав і цей поєдинок. Справді, незважаючи на велику кількість моментів, яку створив Шахтар, було помітно, що, ну, Шахтарю дуже непросто в цьому поєдинку, і що б'ється з останніх сил маріупольська команда, що вона намагається нав'язати все-таки боротьбу чемпіону України. Бачимо знову ж такі моменти. Моменти виникали, але вони дуже важко от Шахтарю вдавалося створювати ці моменти біля воріт. І от перший м'яч тут просто, ну, дивовижний гол Мораєса, насправді, дуже такий, знаєте, дуже хороша атака Шахтаря, і м'яч підпоперечено забив Мораєс, який претендує на те, щоб все-таки зараз бути, і, напевно, він є головним претендентом на те, щоб стати найкращим бомбардиром цього чемпіонату. Другий м'яч Дава заносить у власні ворота, приблизно такий самий, з меж воротарського майданчику залітає м'яч. Ну і, в принципі, в цьому поєдинку було все зрозуміло. Бачите, тут ще моменти. Повтор, перепрошую, голу. Дава заніс м'яч. З приводу Маріуполя, Маріуполь настільки сконцентрувався на тому, щоб не дати зіграти Шахтарю, що, в принципі, про якісь такі надто гострі контратаки команда не думала. Але, знову ж таки, матч виправдав всі наші сподівання, і була дуже така цікава і насичена боротьба.